Стілець із кулями та стілець Юга. Міст Леонардо, зика, що котиться вгору, експонат, присвячений теоремі Піфагора, частина того, що представили на Днях науки. Відвідати захід разом із родиною прийшов 12-річний Андрій Пакета. Тут дуже класні стульчики. Тут дуже класний стілець із гвістками, шариками, і тут такі штуки на магніті. Тут дуже прикольно. Мені сподобалось. Я прийшла сюди з двома синами та чоловіком. Хочу своїм дітям показати, як наочно тут діють різні теореми за допомогою вивчення фізики. Сподобався експонат, який представляє теорему Піфагора. Дуже цікаво. Там показується, як рідина перетікає з різних ємностей. Дуже цікаво для дітей. Я вважаю, пізнавальна наука. Популяризаторка науки Анастасія Чанова показала юним відвідувачам математичні фокуси. Використовую наочні посівники, наочні речі. Тобто в мене є новенька колода карт, в мене є фліпчарт для малюнків і записів і гральні кубики для демонстрації та для того, щоб діти, підлітки могли їх помацати руками, погратися з ними і, власне, подивитися на власні очі, як це все робиться. Для дорослих працював лекторій. Сьогодні ми дізнаємося, яким чином бактерії, які живуть всередині нас, можуть диригувати та маніпулювати нашою поведінкою. Це дуже-дуже цікаво, оскільки на сьогодні вчені вже довели, що наші бактерії складають окремий незалежний анатомічний орган в нашому організмі. І якщо він буде порушений, звісно, це призведе до комплексного зсуву в нашому організмі, цілісному організмі. І також я буду висвітлювати ті аспекти, які стосуються поновлення нашого мікробіому. Дні науки – це науково-популярна акція, спрямована на те, щоб познайомити широкі прошарки населення Запоріжжя з нашими запорізькими науковцями і з наукою українською взагалі. Ми робимо це за підтримки Карітасу, обласного центру молоді, та нас підтримали волонтери громадської організації «Свої». Будуть науково-популярні лекції, про що взагалі наукові методи, як це застосовується в житті. Взагалі-то вакцинування – це гаряча тема. Наразі будуть демонстраційні локації та будуть дебати на тему того, як взагалі будуть влаштовані професії майбутнього. Дні науки в обласному центрі молоді влаштовують двічі на рік – у вихідні, каже Анастасія Торянік. Навесні з нагоди професійного свята працівників науки України – 3 субота травня, а 10 листопада присвячується Всесвітньому дню науки. Ольга Іванова, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.